Він – символ нації, лицар духу і привід для обговорення у кожному поколінні. Тарас Шевченко. Саме його творчості присвятили міжнародний поетичний флешмоб «Шевченко Forever». До дня народження Кобзаря студенти кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського започаткували міжнародну акцію, присвячену його творчості. Люди з багатьох частин світу прочитали вірші Шевченка на камеру та розмістили у соціальних мережах з хештегом «Шевченко Forever». Привіт та стогне Дніпрі широкий. Сердитий вітер завивав. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. І бліде місяць на ту пору. І з хмари де виглядав. Співорганізатором флешмобу є Тарас Кремінь. Народний депутат наголошує, що пишається своєю рідною кафедрою і вважає подібний захід чудовою можливістю заохотити до вивчення солов'їної мови не тільки українських студентів, а й зарубіжних. Сотні студентів по всій Україні долучилися до ініціативи миколаївських студентів, і мені приємно повідомити, що 21 студент з 21 країни світу, які знаходяться на навчанні в Україні, долучилися до цієї акції. Це і Алжир, це і Конго, це і Туреччина, це і Пакистан. Величезна кількість дітей, які шанують, люблять і поважають Україну, ті знання, які вони здобувають, і ту країну, яка виборює свою свободу і незалежність. Наразі поціновувачів творчості українського пророка стає все більше. Підтвердженням цьому є тисячі відеороликів з декламуванням поетичних рядків Шевченка. Акція триватиме до 15 травня, тому кожен бажаючий має змогу приєднатися до участі в флешмобі. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.